Вітаю, в ефірі програма «У мережі». Мене звати Роман Сов'як. І сьогодні ми поговоримо про не ковід. Як би то не було, не ковідом єдиним. Говоримо про туберкульоз, тому що це теж доволі страшна хвороба, і вона нікуди не поділася. Просто акценти змістилися. Як зараз із туберкульозними хворими? Чи їх більше, чи менше? Чи є кому лікувати і де лікувати? Поговоримо із паном Василем Скрипом, із генеральним директором Закарпатського центру леневих хвороб. Вітаю вас. Вітаю вас. Природньо так сталося, що раз на рік в всіх ЗМІ з'являється статистика стосовно туберкульозу. 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. І тоді багато-багато інформації. Мене зацікавила інформація Центру громадського здоров'я. Вони практично сказали так, що пандемія COVID-19 піддає ризику прогрес боротьби із туберкульозом. Ви з цим погоджуєтесь? Частково так. З чим це пов'язано? З одного боку є ризики, в зв'язку з тим, що помінялися пріоритети. Зрозуміло, що COVID-19, ця пандемія, вона зараз полонила весь світ, нашу державу, наш край. Сьогодні саме з цією проблемою борються на всіх рівнях, в тому числі на рівні первинної медико-санітарної допомоги, і на рівні пульмонологів, фтизіатрів, на рівні інститутів. І основна енергія, основний час йде саме на протидію COVID-19. Інші хвороби, до речі, не лише туберкульоз, а ціла низка як інфекційних, так і неінфекційних хвороб відійшли ніби на другий план. Тому є великий ризик. Ви знаєте, що Всесвітня організація охорони здоров'я, вона вибудувала дорожню карту по протидію з туберкульозом, і реально ми повинні побороти епідемію туберкульоза, не саму захворюваність туберкульоза, повинні побороти до 35-го року цього століття. Така ситуація, яка зараз, звичайно, вона гальмує. Тому і девіз тепер оцього дня боротьби з туберкульозом «Час тікає». Але є тут і інша сторона. Я взагалі оптиміст по житті, я шукаю якісь позитиви. Я вважаю, що карантинні міроприємства по протидії COVID-19 – це і масковий режим, це і використання деззасобів, це і відстань, оця соціальна, вона також слугує протидії туберкульозу. Я так вважаю. Тому я би хотів думати, що ми вийдемо із ковіда, цієї пандемії, не тільки у тотальному програші, а будуть деякі позитивні речі. Як показує статистика за минулий рік? Багато зафіксовано нових випадків або рецидивів? В нашій області вперше діагностований туберкульоз, випадки, плюс рецидиви – це 793. В абсолютних цифрах це 51,6 випадка на 100 тисяч населення. Порівняно із минулим роком, тоді в нас було 68,8. Отже, в нашій області зафіксовано активного туберкульозу на 25% менше, ніж було в 2019 році. Як вважаєте, це справді менше стало хворих? Чи Ні. Це... Хочу вам сказати, що на Україні показник цей зменшився на 30%. Зрозуміло, що це на четверть зниження захворюваності, це в першу чергу недовиявлення туберкульозу. Це велика біда. Тому заспокоюватися або тішити себе тим, що епідемічна ситуація по туберкульозу покращилася, не можна. Треба пам'ятати, якщо ми на 25% знизили захворюваність, це ми недовиявили приблизно 200 чоловік. Статистика свідчить про те, що один бактеровиділювач на протязі року інфікує 20 чоловік. От 20 помножити на 200 – це саме ті люди-бактеровиділювачі, які є серед нас і не виявлені. Тому це надзвичайно серйозна проблема, забувати про це не слід. Просто для того, щоб люди розуміли, багато чи мало, це от 50-60 людей на 1000 населення, наприклад, в сусідній Словаччині 6. Так, це теж показник, але 6. В 10 разів менше. Ну, це так, до слова. В Україні з цим великі проблеми, насправді. І було, якщо я не помиляюсь, минулого року говорилось про те, що треба зменшити кількість закладів, де лікуються хворі на туберкульоз. Ви тоді виступали теж проти, як і ваші колеги. Яка зараз ситуація із цим? В минулому році постановою Кабінету міністрів України прийнята доктрина розвитку протитуберкульозної служби в нашій країні. Ця доктрина передбачає перенесення акценту боротьби на амбулаторний етап.
Тут є дуже багато ризиків. Основним ризиком було те, що первинна ланка не готова, про що я говорив в минулому році. Так. Ситуація, до речі, міняється. Це з одного боку, а з іншого боку, все-таки треба розуміти, що самі протитуберкульозні заклади, коли людина в них перебуває надзвичайно тривалий час, вони можуть стати джерелом інфікування, в тому числі перехресного інфікування. Тому їх оптимізація, я вважаю, абсолютно доречна, і це доказано не в нашій області, не в нашій державі. Це доктрина Всесвітньої організації. То ви змінили свою здоров'я. думку? Ні, я свою думку не змінив, але я її змінив у тому плані, що медицина і охорона здоров'я повинна виконувати функції медичні. Соціальні функції повинні виконувати зовсім інший сектор нашої соціального життя. Тільки так. Тобто в лікарнях мають лікувати, одним словом, а не перетримувати? Тому в лікарні повинні бути ізольовані бактеріовиділювачі і знаходитися на лікуванні до моменту абацилювання, коли людина перестає бути заразною, Так. а далі повинна бути організована спадковість, і ця людина не повинна перервати лікування, а перейти на амбулаторний етап, де вона повинна продовжувати приймати протитуберкульозні препарати з одного боку, і повинна бути організована соціальна підтримка таких людей, Так. для того, щоб вони мали мотив лікуватися. Пане Василю, це зараз зроблено чи ні? Бо ваш, наприклад, заклад, який міг приймати пацієнтів значну кількість, зараз теж перепрофільований частково на ковідних хворих. І тобто ви вже мусите змістити теж акцент. Це логічно, але людей мусите передати на первинку. Чи є там кому за ними подивитися і, в принципі, дати якісь ліки? Є ситуація, я вже говорю, трохи міняється, і мої виступи надзвичайно критичні. Вони були дуже поширені по Україні. Вони були сприйняті. І правда в тому, що вже в цьому році, з 1 квітня, в нас йде новий етап контрактування по всіх пакетах. Виготовлений Національною службою здоров'я України новий пакет. Це амбулаторне лікування хворих на туберкульоз. На цей пакет контрактуються центри первинної медико-санітарної допомоги. Якщо в минулому році вони це робили, коли хотіли цього робити, а не хотіли робити, так могли не робити. Ніяким документом це не було передбачено, не було регламентовано. І ми лише чисто методично могли просити сімейних лікарів і наших колег у районах продовжити цю роботу. Сьогодні, із 1 квітня, це будуть контракти, це буде додаткове фінансування, а значить додаткова відповідальність і контроль. Чесно кажучи, те, що ви кажете, це супер. Тобто знайшли раціональне зерно і, до речі, прислухалися. Почули нас, так. Це чудово. Зараз у вас багато пацієнтів, які потребують стаціонарного лікування? Найперше вам скажу, не дивлячись на те, що один корпус ми відвели на COVID-19, і якщо на початку епідемії було у нас 50 ліжок, зараз 110 ліжок, визначені для стаціонарного лікування хворих з COVID-19, 2 корпуси ми з самого початку залишили для наших хворих. Не може таке статися, що за рахунок одної інфекції ми закриємо очі на іншу інфекцію. У нас в одному великому корпусі лікуються хворі на чутливий туберкульоз, і в зовсім іншому корпусі у нас залишаються хворі на хіміорезистентний туберкульоз. Там же ми залишаємо і хворих, які потребують паліативного лікування хворих на туберкульоз. Отже, на сьогоднішній день, не дивлячись на червону зону, не дивлячись на локдаун, не дивлячись на заборону планової госпіталізації, ми забираємо хворих на стаціонарне лікування при умові: перша – це бактеріовиділення, доказане, хворі заразні по туберкульозу, і наявність ПЛР-тесту або швидкого антиген-тесту на ковід. Якщо є такий випадок, що є і туберкульоз, і ковід, ми його госпіталізуємо в ковід, під інфекційний контроль в окремі палати, таких у нас було 34 з початку епідемії ковіда. 34. Ніхто не помер. І інші госпіталізуються у ті відділення і в ті корпуси, де хворих на ковід немає. Тому сьогодні доступ до стаціонарного лікування хворим на туберкульоз у нас забезпечено. Стосовно лікарні, ймовірної лікарні, яку будують в Солотвині, це буде ще одне відділення ваше? Чи це буде якийсь окремий заклад? І чи буде взагалі? Це буде. Це буде проєкт протидії туберкульозу на прикордонних територіях Білорусі, України та Польщі продовжується. Всі кошти сьогодні знаходяться на рахунках бенефіціарів, в тому числі і головного бенефіціара Департаменту охорони здоров'я, визначений підрядчик, будівництво проводиться. Тому цей заклад буде. Це тублікарня потужністю 100 ліжок, це структурний підрозділ Центру легеневих хвороб. Так він буде функціонувати і в майбутньому.
Зрозуміло, що частина хворих на туберкульоз буде переведена в цей заклад, в це відділення, цю лікарню. Це буде надзвичайно сучасний заклад, сучасне обладнання, комфортні умови перебування. А в місті Ужгороді залишиться в основному. Це буде пульмонологія, торакальна хірургія і серйозна діагностика. Інвазивна та неінвазивна. За планом, коли би він мав запуститися? За планом, цей проєкт, кінець реалізації, кінець 2021 року. Я думаю, що до кінця 2021 року з об'єктивних причин цього не станеться, оскільки вимоги до протидії ковіду – це не лише медична проблема, а і проблема будівельників і всіх інших. Ми буквально 2 дні тому назад обговорювали всі наші ризики і наше реагування на виклики в зв'язку із цим будівництвом. Але думаємо, що в першому півріччі 2022 року цей об'єкт буде зданий. Це надзвичайно, знову повторюється, серйозний об'єкт. Вартість добудови 3 мільйони євро. Гроші Євросоюзу, співфінансування з обласного бюджету. Цей проєкт зареєстрований в Міністерстві економіки України і є державні гарантії на те, що він повинен бути добудований і ефективно функціонувати. Будемо сподіватися, що цей об'єкт буде зданий якомога швидше і не буде повторення реставрації будівництва КПП «Ужгород», де теж були гроші Євросоюзу. Такі ризики були. Щоб ви знали, взагалі реалізувати пілотний проєкт – це дуже кропітка справа. Це дуже детальна. Да, звичайно, при реалізації пілотних проєктів надзвичайно малі ризики корупційних діянь. Надзвичайно. Бо за цим дивляться, окрім правоохоронців наших місцевих, так і аудитори європейські, так і донори Європейський Союз. Але це кошти, які приходять в нашу державу це не депозит, це не кредит, не потрібно, це не кредит, це не позика. А це гроші, які даруються нашій державі, але потрібно виконати конкретний проєкт. Під конкретний проєкт потрібно виконати всі умови. А які ризики були, ви от кажете? Тобто, що ризик був, що воно отак зависне в повітрі фактично? Ні, ризики були різні. Ви розумієте, міняється влада, міняються керівники, і не всі розуміли і відчувають, наскільки це потрібно. Тобто це чисто чиновницьке? Думаю, що так. На сьогоднішній день, повторюся, у нас є розуміння, це правда. Це правда, і навіть завтра у нас суботній день, я завтра їду в Апшу, новий керівник, перший заступник голови обласної державної адміністрації Мирослав Білецький, після проведення наради реалізації цього проєкту, забажав побувати особисто на цьому об'єкті і все його продивитися і нормально розмежувати термінові питання, які потрібно вирішувати, середньотермінові і довготривалі. Так що завтра, я думаю, буде черговий поштовх до ефективної реалізації цього проєкту. Ви прямо як політик кажете, отак дуже акуратно. Окей, подивимося через рік. І зустрінемося тоді, поговоримо. А є ще таке питання, наболіле насправді. Вакцини БЦЖ. Це сьогодні єдине, що може призупинити, напевно, епідемію або хоча б якось подолати. Цій вакцині вже 100 років. Якраз з 1921 року її фактично винайшли. Відтоді нової вакцини немає, ще більш ефективної. І цю вакцину колять тільки дітям. У нас була проблема. У пологових будинках закінчилася ця вакцина. Зараз вона є? З дня на день ми її чекаємо. 14 тисяч доз направлені в нашу область. І вони будуть. Зрозуміло, що будь-яке щеплення при будь-якій інфекції – це самий основний метод профілактики. Щеплення, як при туберкульозі, до речі, як і при ковіді, це є специфічний метод профілактики. І ефективна протидія будь-якої епідемії без щеплення неможливо. Тому велика біда, коли немає вакцини БЦЖ. У нас таке було десь в 10-11 років, тому ми знаємо, яка це проблема. Надзвичайно важко потім довакцинувати і доробити ту роботу, яка була не зроблена. На превеликий жаль, знову ж таки, в нашій державі допущена такий пролапс про те, що у нас є перерва у забезпеченні вакциною БЦЖ. Хто винуватий, я не знаю. Міністерство охорони здоров'я говорить про ЮНІСЕФ, ЮНІСЕФ говорить про Міністерство охорони здоров'я. Я не знаю, але дуже погано, що нема у нас, який термін, коли не було? Відповідальності. У нас вже немає 1,5 місяця. 1,5 місяця? Так. Скільки дітей? До 2 місяців на сьогодні це біля 700 дітей.
Це багато. Дуже важливо, щоб ми цю вакцину одержали за 2 місяці, бо дітей, які не вакциновані, можна вакцинувати вакциною БЦЖ без попереднього проведення реакції МАНТУ. А вже після 2 місяців тут вже потрібно проводити реакцію МАНТУ, туберкульозну діагностику. Це та перепона, що зменшує кількість вакцинованих. Тому я би дуже хотів, щоб дійсно вакцина вже йде. Ми вже знаємо, що 14 доз ми чекаємо. І ті діти будуть довакциновані чи пологових відділення. Кожний регіон, кожний суб'єкт Закарпаття буде вирішувати по-своєму. Чи це буде на рівні первинної медико-санітарної допомоги, чи в пологових відділеннях, чи у поліклінічних умовах ці діти будуть довакциновуватися. Ну, в будь-якому випадку батькам що робити? Звертати до сімейного лікаря? Звичайно. Сімейний лікар – це диспетчер в будь-яких питаннях. В цьому тим більше. Чому вакцинують саме діток? І в такому ранньому віці, чому це не можна робити, наприклад, дорослим? Раніше робили дорослому. І зараз є виняткові випадки, коли в дорослому можна зробити вакцину БЦЖ. Раніше була вакцинація на 3-5 добу, і потім 2 ревакцинації в 7 років і 14. Потім зняли ревакцинацію в 14, а тепер зняли в 7 років. Справа в тому, що з часом, коли дитинка контактує із навколишнім середовищем, із людьми, вона заражається, вона інфікується туберкульозною паличкою. А вже після інфікування надзвичайно небезпечно робити вакцину БЦЖ. Бо це може привести до локальної форми туберкульозу. Але бувають виняткові випадки, коли людина молода, наприклад, медична сестра або лікар, вони бажають працювати в центрі легеневих хвороб, в обласному тубдиспансері. Перед тим проходить медичний огляд. Один з елементів цього медичного огляду є реакція МАНТУ. І коли реакція МАНТУ абсолютно негативна, немає ніякої реакції, так звана анергія, це говорить про те, що організм людини, медичного працівника, він стерильний по відношенню до туберкульозної палички. І якщо людина піде працювати в наш заклад, вона обов'язково захворіє. Тому ми колегіально через ЛКК вирішуємо питання. Або ця людина буде працевлаштовуватися в інший заклад, або будемо вакцинувати вакциною БЦЖ. Саме тому дітям роблять, бо вони фактично Звичайно, стерильні, ніколи не контактували. Так. Зрозуміло. 2 місяці, ви кажете, 1,5, не було цієї вакцини. 700 дітей. Це багато, мало, і як нам це оцінити? Це багато. Це багато. Ці 700 дітей, якщо їх не привити, що може трапитись? Якщо діти будуть не привиті, їх потрібно буде брати на диспансерний облік, вони будуть мати ризик на захворювання по туберкульозу. Адже відомо, що привита людина, в кого прививка нормально привилася, і на лівому плечі ми маємо рубчик, це значить, що ми маємо імунітет. І такі люди, діти, в тому числі, вони не хворіють генералізованою формою туберкульозу. Вони можуть хворіти, але це обмежений процес, який добре лікується. Тому ті діти, які не вакциновані, повинні бути взяті на облік і повинні щорічно проходити туберкульозну діагностику і боятися туберкульозу. Простіше вакцинуватися. Звичайно. Стосовно лікування. Чи дороговартісне це лікування зараз, якщо вже людина все-таки захворіла? Так, звичайно. Лікування дороговартісне і, по-перше, ми забезпечені всім. Ми маємо і медикаменти першої лінії, яку ми мали все. І вже більше року ми користуємося новими протитуберкульозними препаратами, антибіотиками. Це бедаквілін і деламаніт. Це новинка у світі цих препаратів, до них ми дуже відносимося, їх використання дуже регламентовано. Не можна наліво-направо лікувати не тільки туберкульоз, а й гонорею, і сифіліз, і що захочеш. Це надзвичайно нас контролює національна ЦЛКК по призначенню. Це дуже дорогі препарати, ми їх маємо. Яка їх вартість? Вартість хворого на чутливий туберкульоз, на курс лікування, це буде 3-4 тисячі доларів. І якщо це лікування хіміорезистентного туберкульозу, навіть короткими схемами, це десятки тисяч доларів. Гроші для людини це безкоштовно. Ці препарати ми одержуємо, вони закуповуються за державний рахунок із Міністерства охорони здоров'я. Точніше, і Центру громадського здоров'я, як структурного підрозділу Міністерства охорони здоров'я. Просто про що питаю, бо держава час від часу гальмує то передачу грошей на зарплати чи доплати медикам, то на закупівлю препаратів і так далі. Тобто з туберкульозом у нас цих проблем немає. За останній рік
20 і тепер початок 21-го, цих проблем з медикаментами немає. Ми чи не єдина область, яка має окрему програму обласної ради Це правда. на підтримку, на протидію, скажімо так, туберкульозу. 2 мільйони в рік, так? Це середня сума. Ну, програма 5-річна. Так. Кожен рік програмою передбачено від 8 до 12 мільйонів. Угу. Навіть так. Передбачено. Але реально фінансування за всі ці роки ніколи не було більше 5 мільйонів. В цьому році, 21 рік, обласна рада, депутати прийняли рішення про 2 мільйони. Я їм за це вдячний. При цій ситуації, бачу, яка є ситуація, і який сьогодні обласний бюджет, і наші потреби, це, ну, в всякому разі, це мінімально оптимальний варіант. Ой, як складно в мене вийшло. Саме за ці 2 мільйони гривень ми плануємо закупити туберкулін, про який я вам говорив. Сьогодні туберкульозна діагностика вона проводиться лише у групах ризику, не так суцільна, чи скринінговий метод діагностики, як це було раніше. І також ми плануємо закупити розвитковий матеріал для первинної ланки по діагностиці туберкульозу, для дослідження мокроти хворих в цілій області, а також закупівля рентгенів і ФГ-плівки. Там, де ще флюорографи залишилися плівкові, оскільки більшість є вже цифрові. Це небагато 2 мільйони, але це достатньо, що ми закрили ці питання, про які я вам сказав. Дуже часто ще в інтернеті, от коли говориться про туберкульоз, люди питають, як його відрізнити від того самого ковіду або від грипу і так далі, якщо все одно страждає легенева система і дуже подібні симптоми. Є якесь таке виразне, щоб от зрозуміти, що вам варто перевірити саме на це? Ну, дивіться, суб'єктивно це розділити неможливо. В принципі, неможливо. Тому що і там кашель, і там температура, і там слабість, і там зниження апетиту, і там може бути головна біль, і там може бути кровохаркання, правда? Тому тут вихід лише один. Звертатися до лікаря, і якщо це відкрита форма туберкульозу, то діагноз ставиться надзвичайно швидко. Це людина здає мокроту, і під мікроскопом знаходять мікобактерії туберкульоза. Це один з методів. Другий метод, він доступний для всіх в нашій області. Ми маємо 5 джін-експертів, які працюють у мережі, в тому числі місто Ужгород. Останній в минулому році ми придбали це не ми придбали, це центральний рівень. Ми придбали для Тячева, це молекулярна генетика. І на протязі півгодини людина може дати мокроту, і на цьому апараті визначається, є мікобактерія туберкульоза в харкотині чи немає, а також є ризик резистентного туберкульозу чи немає. Там зразу визначається чутливість до ріфампіцину. Це препарат номер 1 при туберкульозі. Тому от діагностика туберкульозу. Вже після того, після дослідження харкотиння, ми людину досліджуємо рентгенологічно, як хочемо вже по-іншому, більш поглиблено. При коронавірусі ситуація близька. Також треба здати мокроту. Але сьогодні є в достатній кількості, в тому числі в первинній ланці, швидких тестів, антиген, які по своїй чутливості майже такі, як ПЛР-тест. І сьогодні це достатньо для підтвердження діагнозу коронавірусу і достатньо для госпіталізації хворого у ковід-відділення. Тобто тільки діагностика? Так, звичайно. Тільки об'єктивні речі. А суб'єктивно, що там подивитися на людину і сказати, ні, це туберкульоз, це не ковід, чи навпаки, це неможливо. Зрозумів. Чого не вистачає для того, щоб подолати епідемію? Чого не вистачає? Ніби просте запитання. А відповісти на нього складно, тим більше коротко. Саме складне те, що туберкульоз і протидія епідемії туберкульозу – це не медична проблема. Це, скоріше, соціальна проблема. Давно вже визначено відношення захворюваності в суспільстві, в державі і економічну потужність держави. Чим більше економічний статус держави, тим менше захворюваність на туберкульоз. Чим вище захворюваність на туберкульоз, тим економічно стан в державі, а також рівень соціального захисту в цій державі нижчий. Ви порівняйте, от мені говорили в Словакії, в Чехії, в Канаді, за кордон. І давайте не будемо навіть Україна серединка. І подивимося на захворюваність в Росії, в Казахстані, в Узбекистані. От така різниця. Тому для того, щоб побороти епідемію туберкульозу, до цього питання потрібно підходити комплексно. Потрібно зробити так, щоб люди жили краще, краще харчувалися, відпочивали,
щоб менше в них було стресів, щоб вони розуміли, що таке здоровий спосіб життя, щоб в них було серйозний рівень санітарної культури, щоб вони не були безробітні і все інше. А медицина свою роботу зробить. Який відсоток людей, які не підпадають під ці критерії, тобто вони соціально захищені, з хорошою роботою і так далі, але хворіють туберкульозом? Да, раніше ми говорили про таке співвідношення: 80% з соціально дезадаптовані групи населення, Так. а 20% всі інші. Сьогодні пропорція трохи помінялася. 64% це соціально дезадаптовані, і скільки там 36% це люди, які з нормальним соціальним статусом. З чим це пов'язано? Це говорить про те, що основним ризиком захворюваності туберкульоза є імунний статус людини. І коли його імунний статус депресований, коли стан імунної системи і її тонус низький, це великий ризик для будь-якої інфекції, в тому числі туберкульозу. Чим гірше в організмі, тим легше все чіпляється. Звичайно. Якщо організм не бореться, Профілактика. чекайте туберкульоз. От для завершення розкажіть про профілактику туберкульозу. Є така? Ну, до цього виходить профілактика. Основна профілактика – це здоровий спосіб життя. Профілактика – це відсутність шкідливих звичок. Чи нормальний режим відпочинку і праці. Оце основна профілактика. От коли в нас імунна система буде на тому рівні, яка повинна бути, у здорової людини, тоді туберкульозу стане менше. Але для того, знову ж таки, потрібна маса соціальних факторів. Має бути А, Б, С, Д і Так, так так, далі. так. Зрозумів. Дякую, що знайшли час в цей такий дуже напружений момент і все-таки розказали про доволі важливу, як на мене, тему. Спасибі. Спасибі вам, здоров'я всім. Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам про свої проблеми, а ми запросимо компетентних гостей, щоб дати відповідь на них. Дякую, на все добре.